по Івано-Франківській області, так розумію, що сьогодні на сьогоднішній день ми маємо рекорд, плюс 103 випадки нових. Тобто, якщо вчора це було 4121 випадок, то сьогодні це вже 4224 випадки. По місту Івано-Франківську за останню добу, тобто за вчорашній день, плюс нових 18 випадків. Якщо порівняти за останній тиждень, то практично кожного дня ми мали в межах 25-35 випадків, підтверджених тільки по місту Івано-Франківську, нових свіжих випадків тих пацієнтів, які звернулися в два наші заклади – Центральну міську клінічну лікарню, першу міську клінічну лікарню, і тих пацієнтів, які перебувають на амбулаторному лікуванні в Центрі первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги. Якщо взяти область, то це практично за минулий тиждень кожного дня було плюс 85-96 нових випадків. Тобто ми говоримо про те, що у нас стабільно така складна напружена ситуація. Станом на сьогоднішній ранок в стаціонарах перебувало 283 особи, Центральна міська клінічна лікарня – 177 осіб, це 88% заповнення. Перша міська клінічна лікарня – 106 осіб, це є 106% заповнення, тобто це вже є додаткові ліжка. Тому на сьогоднішній ранок практично дуже мала кількість вільних місць.